ж ніхто прощать бандитів не буде. Володимир, дивіться, я пояснюю вам, пояснюю колегам і пояснюю вашій команді. Да. Минулого четверга тут був президент. Він прийшов зненацька, ми про це не знали, та без попередження і без запрошення. Ми вас запрошували перед першим туром обох, і ви обидвоє нас ігнорували. Президент був рівно стільки часу, скільки ви зараз вже проговорили. Ми не хочемо мати проблем з законом. Дуже дякую. Тому ми вам подякуємо. Дякуємо. Я вам поставлю вам бліц-питання останнє, тому що країна все ж таки цікавиться. Ви руку президенту Порошенку подасте? Так? Ні? Когда господин президент сказал, что я всем коррупционерам буду рубить руки, я не уверен, что у меня будет что ему потиснуть. Ви підтримуєте декомунізацію дуже швидко, Володимире? Звісно. Ви готові віддати наказ про воєнні дії, щоб військовим шляхом звільнити Донбас? Ні. Ви підтримуєте ідею легалізації зброї? Ні. Ви готові сприймати поради щодо державного управління від Коломойського? Ні. Мовні квоти на телебаченні і радіо, чи є намір їх скасувати? Ні, трішки змінити. Дякую вам, друзі. Дякую. Я вам дякую за цей ефір.